розвиватимуть бізнес разом. Миколаївські підприємці підбили підсумки зустрічі з кандидатами в депутати та на посаду міського голови. Оголосили їм свої вимоги для покращення умов бізнесу та підписали меморандуми. Фінальний захід провели за традицією на восьмому причалі. Коаліцію представників миколаївського малого та середнього бізнесу створили на початку вересня. Ініціативу впроваджують за підтримки Центру міжнародного приватного підприємництва та Української асоціації центрів підтримки бізнесу. Бізнесмени напрацювали 15 вимог до місцевої влади. Далі протягом 3 тижнів обговорювали їх з кандидатами від різних політсил. Організатори проекту кажуть, миколаївські політики визнали доцільність напрацьованих кроків. Предлагалось більш активне участь в общественних советах, предлагалась возможность встреч непосредственно с депутатскими фракциями на регулярной основе. Кроме этого, речь шла о необходимости профильной отраслевой экспертизы, которую сегодня способны предоставить как отраслевые советы, так и непосредственно те профессиональные объединения, которые являются участниками коалиции. На завершальній зустрічі в рамках цього проекту підприємці разом з кандидатами обговорили іншу проблему – розвиток річкової галузі, прибережної зони та судноплавства. До діалогу запросили профільних фахівців. Основна ціль в тому, щоб все-таки определить уже тех людей в политических силах, фракциях, которые будут в дальнейшем с нами работать по этой теме. То есть у нас была принята концепция развития рек и маломерного судоходства усилиями общественных организаций, яхтсменов. И сейчас уже мы работаем над конкретной программой. Есть конкретные разделы, это и безопасность, и экология, и развитие яхтинга, и пассажирские перевозки. Наразі йде роботи над програмою розвитку річкової галузі. Її запропонують міській владі для подальшої реалізації. Що стосується 15 пріоритетів, представники миколаївського бізнесу сподіваються, що кандидати таки виконають обіцяне. Вікторія Пінчук, Тереса Скоротовський для програми «Об'єктив сьогодні».